Привіт усім! Запрошую усіх взяти участь у фестивалі мобільних фільмів, тобто відзнятих на мобільний телефон. Ця фраза звучала б дивно років з 15 тому, адже до справжньої магії кінематографу міг долучитися далеко не кожен. А сьогодні ти можеш відзняти власний фільм на мобільний телефон. Я люблю кіно. Чому? Напевно, тому що я люблю інтригу, динаміку, невловиму миттєвість кадру, який зачепить тебе заживе. Можливо, рухомі кадри, що передували кінематографу, придумали люди, які дуже любили швидкість. Та й самі були холериками. Уявіть собі швидкість думки цих людей. Коли вони поєднали зображення, що швидко змінювались в один ряд, то помітили, як виникає ілюзія безперервного руху. Цю особливість сприйняття було стосовано в Ігросі та Ума Троп, створені у 1825 році. Та Ума Троп складався з диску з малюнками, котрі під час обертання немов поєднувалися і створювали ілюзію руху. З того часу багато європейських вчених намагалися поєднати у русі ряд фотографій. А згодом брати Люм'єр усіх здивували, а декого й налякали першим фільмом. Глядачі тікали від потягу, який летів прямо на них. Так їм здавалося. У 1930 році увесь світ побачив фільм талановитого режисера, українця Олександра Довженка «Земля», який за оцінкою авторитетних зарубіжних критиків увійшов до списку 12 найкращих фільмів усіх часів та народів. Цікаво, чи готові сьогоднішні молоді митці кінематографу поборотися за місце у списку найкращих фільмів світу. Подивимось. А ось перші кроки, перші спроби, які ви подасте на розгляд незалежне журі, ви можете зробити саме зараз. Подайте свій фільм на фестиваль мобільних фільмів, який проходить на телеканалі «Поділля Центр». Фестиваль мобільних фільмів відкритий буквально для усіх і доступний для усіх. Тобто в нас єдина вимога – це лише, щоб тривалість відео була від 3 до 5 хвилин. Можливо, навіть і менше, але просто, щоб був саме такий формат. Учасники можуть бути як громадяни України, так і гості нашої країни. І взагалі в нас немає жодних обмежень ні по вікових, ні по інших категоріях. Всі фільми, які ми отримуємо на конкурс, спершу будуть розглядатися професійним журі, яке буде складатися з режисерів та акторів нашого телеканалу і не тільки. І вже вони будуть дивитися на всі відеоматеріали і збирати серед них ті матеріали, які мають ознаки фільму. Тому що це саме фестиваль мобільних фільмів, а не просто відеоряду.
журі буде вирішити, що більше підходить, а вже потім, після результатів розгляду журі, ми побачимо голосування людей. Можливо, навіть ті відео, які не пройшли за оцінкою журі, потім стануть переможцями призу глядацьких симпатій. Усі фільми можна подавати в кілька варіантів. По-перше, їх можна вислати нам на пошту odtrk.kmy@gmail.com сам файл відео, а також можна написати нам у Фейсбуці та в усіх наших соцмережах, просто написати телеканалу «Педіа-центр» або прямо на фестивалі мобільних фільмів, і ми приймемо роботу учасника. Тобто частина робіт у нас завантажена на наш канал з Ютуба, деякі дані з інших каналів. Тобто просто учасники скинули нам посилання, і ми додали просто в загальний список відтворення. От. Ось наші роботи, які вже подані на фестиваль. У нас зараз загалом є 14 робіт. Це ті роботи, які були подані протягом останніх майже півроку. Ну, річ в цей же час у нас було близько 40 робіт, але ми розуміємо, що до закриття прийому у нас є ще місяць, і більшість тих, хто приймав участь і в наших майстер-класах, які ми проводили в травні, і тих, хто з нами спілкувався, що вони будуть подавати вже під самий дедлайн, тому що деякі роботи ще знімаються. На Фейсбуці нас можна знайти, є зустріч фестивалю мобільних фільмів. Тобто це можна або забити в пошуку, або знайти в нас на сторінці «Поділ-центр». Тут так само виставлені усі відео учасників, хто подавався, а також загальна інформація по фестивалю. І також є в нас все те ж саме на нашому сайті. От, перелік і наші положення для того, щоб ознайомитись, що це буде. Всі призи будуть пов'язані саме зі зйомкою мобільних фільмів. Тобто це будуть або пристрої, які будуть знімати ці фільми, або ж гаджети, які будуть покращувати цю роботу. Так, минулого року у нас головним призом була екшн-камера. Цього року ми розраховуємо на те, що приз буде дещо цікавіший. Ми закликаємо усіх бажаючих, усіх, хто має будь-які роботи вже відзняті або відзняті спеціально для фестивалю, подавати їх якомога швидше, щоб ми могли вже віддавати їх на розгляд журі, і щоб журі вже могло їх оцінювати от в своїй категорії. Чим раніше була подана робота, тим краще. Тобто у вас залишився буквально один місяць. Ми чекаємо на вас.
Thank you.